obscurity sent on Caesar. Say, sign what you able. Isn't it a year? Exit that here. Став цей день легендарний Джуно-ректор в екзальтації. Пропустити повз свою увагу цей новісінький альбом від Джуно-ректора, який має назву «The Golden Sun of the Great East», адже в наш час залишилося не так вже й багато проєктів, які радують нас трансом з 93-го року. We'll be right back.
який ми чуємо зараз, називається Final Frontier, тобто останній рубіж, досить динамічний початок альбому. Більш того, на початку квітня на лейблі Metropolis вийшла окрема епішка Juno Reactor Final Frontier, в який увійшов оригінальний трек, а також три ремікси на нього досить вдалі. А власне, я рекомендую вам знайти цей реліз і зацінити його окремо. Thank you.
такі етнічні вокально-інструментальні вставки залишаються візитівкою Джунреактора. Протягом багатьох років навіть складно уявити собі їх музику без цих елементів. І даний трек під назвою «Invisible» чудово це ілюструє.
В цілому атмосфера альбому досить мінлива, але я вважаю це лише плюс. А головне те, що Джун Реактор продовжує експериментувати із своїм саундом і приємно дивувати своїх давніх шанувальників.
Щойно прозвучав трек з досить позитивною назвою «Гільйотина». Наступний має не менш цікаву назву «Trans-Siberian». І обов'язково зверніть увагу на вокал у цьому треку, який звучить просто монументально. We'll be right back.
Акцептація триває для тих, хто недавно до нас приєднався. Скажу, що ми слухаємо новий альбом від проєкту Juno Reactor, який називається «The Golden Sun of the Great East». Щодо його стилістики, то тут не все так просто, адже це суцільний мікс секаделік трансу, трайбалу, індастріалу, фолку та кіберпанку.
досить душевне даунтемпо трек Shine, тобто сяйво у виконанні Juno Reactor. Ну а тепер трішечки брейкбіту від цієї команди. Трек називається Tempest – буря. Thank you.
Окремо хочу зупинитися на обкладинці цього диску, вона досить оригінальна, в принципі, як і минулі роботи від Джуно Реактора, а на цей раз це портрет людини в досить дивному фантастичному шоломі, яка тримає у руках дитину у протигазі та невинне ягня. І явно все це наповнено деяким релігіозно-містичним сенсом, має свій підтекст, який нам ще доведеться розгадати. Ну а поки що слухаємо трек з досить невинною назвою «Зомбі». Thank you.
було б досить дивно, якщо б Juno Reactor, маючи новий альбом, не влаштував тури по всьому світі з презентацією свого нового релізу. Отож, починаючи з лютого, відбулися концерти Juno Reactor в Ізраїлі, Індії, Австрії, Німеччині та Фінляндії. Також плануються виступи у Японії, Португалії, Швеції та навіть Мексиці. На жаль, планів завітати в Україну ще не видно. Хоча, я нагадаю, Juno Reactor вже двічі виступав в Україні, у Києві. І мені хочеться дуже сподіватися на те, що ми і втретє зможемо відчути на собі суцільний драйв і емоції від живого виступу Juno Reactor у Києві.
Як ви чуєте, під кінець темп альбому дещо знижується. Передостанній трек називається «To Baikala». Baikala – це передмістя Мумбай. Ну а наступний і останній, дев'ятий трек називається «Playing with Fire» – «Граючи з вогнем». Наостанок хочу сказати, що альбом продається як у цифровому форматі, так і у вигляді CD, який вийшов лімітованим тиражем. Залишилося, здається, 17 копій, кожна з яких підписана особисто засновником проекту Juno Rector Беном Воткінсом. Тому, якщо ви колекціонуєте такі речі, варто поквапитися. Ну а абсолютно всім рекомендую зайти на офіційний сайт junoreactor.com, де є безліч цікавої інформації про цей унікальний проект. В мене ж на сьогодні все. Приєднуйтеся до наших груп. Програма «Екзальтація» існує як у ВКонтакті, так і в Фейсбуці. Завітайте також на наш веб-сайт psyshine.org.ua. Я, Алінатікс, завжди буду радий почути ваші відгуки та оригінальні ідеї. Yeah.